Панахиду за Володимиром Баб'яком відправляють у храмі Пресвятої Богородиці. Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти сили небочі наші імені поради. Прощатися з бійцем приїхали понад сотню людей з села Глина Козівської громади, звідки родом військовий, серед них Галина. 10 років залишився без батька. До смерті утримав свою маму. Був дуже таким майстром на всі руки, така безвідказна людина. І коли прийшов час йому вже йти, то він сказав, хто як не я, хто як не ми. Просто пішов, щоб захистити свою сім'ю, свою донечку, жінку і нас разом. Після панахиди на подвір'ї церкви військові розгортають прапор над труною бійця, а військовий оркестр виконує гімн України. Володимир Баб'як був молодшим сержантом, розповідає начальниця прес-служби обласного центру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. Володимир після призову на військову службу сумлінно ставився до поставлених перед ним завдань, швидко відновлював свої навички у володінні зброєю та її застосуванні. Але 31 березня 2022 року у важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Богородичне Донецької області, під час бойового зіткнення загинув. Дружині загиблого бійця вручають грамоту, пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ховають бійця на Тернопільському міському кладовищі. Тесть Володимира Баб'яка розповідає, чоловік пішов воювати, коли оголосили загальну мобілізацію. Кажу, не йди, може, Володя, то всі втікають, та ти підеш. Я не щур, тату, я не буду ховатися, я йду за свою Україну. Батько, каже, відсидів 15 років в тюрмі за Україну в тодішні часи. Я не зрадник, я йду на фронт. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.